Напевно, можна окупувати території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ, українських людей. Напевно, можна промивати по телебаченню брехнею мозок людям, але точно неможливо це зробити серцями українців. Сьогодні я впевнений, кожен з нас, коли ми дивимося вверх, особливо люди на тимчасово окупованих територіях, ми чекаємо тільки одного – це прапор нашої держави. Це значить, що герої тут, значить, що наша держава під нашим контролем, значить, що ворога немає і він побіг. Слава тим, хто знаходиться тут, і тим, хто назавжди залишиться в нашій пам'яті і історії. Слава Україні! And my message to people to Crimea, we know that it's our people. It's a terrible tragedy that they occupied it since more than 8 years. And of course, this time can change a lot of them, especially children who was attacked not only by weapon, because you know that information war attacked people. Today, you know it better than me, journalists. You know that information war is very strong, and Russians attacked by television, media, whenever they are occupied our territories. And of course, for children it will be very difficult when will come. But the main message that will come, because we know it doesn't matter what they heard during all these 8 years by TV, Russian TV, propaganda TV. It doesn't matter for us. We know that truth is on our side though, so it means that we will come. I don't know when, and nobody knows when. But we have plans, so we'll come because it's our land and it's our people. That's why we'll come.